Знайомтеся, Паша. Вже третій день птах з переламаною лапою перебуває у клініці. Чоловік підібрав качку на набережній Січеславській і звернувся по допомогу до відомої пташиної волонтерки Вероніки Конькової. Вияснилось, що причиною перелому ноги стала пуля. От вона тут видна на рентгені. Пуля від воздушки, тобто вона б його не вбила. В будь-якому випадку вона його просто покалечила. За тиждень на Пашу чекає операція. Кулю мають дістати. Наразі він отримує необхідний медичний догляд. Уже почав їсти. Спочатку лікування прогнози були не дуже оптимістичні, розповідає Вероніка. У птаха був так званий пластиліновий зоб – відгодування хлібом. Там накоплюється така однородна в'язка маса, яка і сама не проталкивається далі по пищеварительному тракту і препятствує попаданню нормальної пищі. До того ж, хліб не має такої енергетичної цінності, як природні корми. Тому пташка, яка харчується хлібом, у результаті виснажується, бо не отримує поживних речовин. То чим тоді можна годувати пернатих? Вероніка каже, підійдуть крупи – пшенічна, кукурудзяна, ячна, просо. Якщо насіння соняшника, то тільки сире і неочищене. Можна додати туди сушену дафнію, можна додати туди тертую морковь. Підкармлювати потрібно іменно в зимній період, тобто коли є устойчивий сніговий покров, коли низькі температури і ранньою весною, коли кормів недостатньо. В остальное время вони вполне самостійно можуть знайти собі достатнє кількість корму в естественних условиях. Ми запитали у відвідувачів парку Глоби, чи знають вони про особливості годування птахів. Ми знаємо, що не можна хлібом годувати. Я не впевнена, що цим можна, але здається мені, так як птахів зазвичай таким кормлять. Ну, я хлібом знаю, тільки сухим. Щоб крошки були сухенькі. Я в селі виросла. У нас є господарство своє. Так що ми знаємо, як курей вирощувати, індюків. Так що я знаю, щоб желудочок не зліпився. Чесно кажучи, я думаю, що той хліб, який ми їмо і людям, то не дуже корисний. Але, ну, бачите, за скільки років вони ж не повиздихали від того хліба. Тому я думаю, що чим дивитися на голодних птахів, то люди вважають, що це також добре. Паша після шкідливого годування хлібом уже відновився. Його зоб очистився під наглядом медиків. У качки є всі шанси на одужання, каже Вероніка. Проте самостійно волонтерка не в змозі забезпечити йому повноцінне лікування. Якщо ви бажаєте допомогти, зверніть увагу на номер карти, що на екрані. Георгій Марков, Андрій Сергеєв. Новини 9 каналу.